Що прямий ефір неможливо модерувати, редагувати. І якщо ці факти почнуть безконтрольно, скажімо так, для Юлії Тимошенко з'являтися в ефірі, то вона не зможе знайти аргументів, щоб заперечити цим речам, тому що їх не існує в природі, аргументи проти. Тому що те, чим я оперую, це документальні докази. І завжди можна казати там неправду на те, що неможливо довести, а коли ти можеш довести з документами в руках, наприклад, там форма в банку заповнена Юлія Тимошенко про відкриття неї офшорного рахунку на Кіпрі. Або документи американського Мін'юсту про виплати в інтересах Юлії Тимошенко лобійським фірмам з офшорних рахунків. Або погоджений з візою за підписом Юлії Тимошенко документ, якою Ігор Коломойський отримував державний пакет фактично в управління акцій «Укрнафта». Або документи між Януковичем і Тимошенко про розподіл влади на 20 років, які вони редагували вдвох, і де існують навіть від руки писані Януковичем правки до цього документу, які були знайдені в Міжгір'ї. Тобто теми, де Юлія Тимошенко так любить піаритися, це тема боротьби з корупцією, деофшоризація, боротьба за добробут кожного найбіднішого громадянина. Це цинічні, звичайно, технології, які дуже легко розбити з аргументами в руках на прямому ефірі. І тому, звичайно, Юлія Тимошенко, знаючи про мої розвідки на цю тему, намагається уникати ефірів зі мною, і це триває не перший рік. У 2009 році, перед виборами президента, я знаю, що Шустер так само видалив мене зі списку запрошених журналістів на цей ефір за проханням Юлії Тимошенко. Аналогічно було на Інтері, коли Тимошенко мала прийти на Інтер, теж перед виборами 2009 року моє прізвище було видалено. Тобто ці історії вже 7 років, щонайменше, якщо не більше. Тому що, там, наприклад, записане і оприлюднене на папері інтерв'ю – це одне. А інтерв'ю в прямому ефірі, коли ти дістаєш з папки, от кажеш, от ваш підпис, от документ про відкриття офшорного рахунку на Кіпрі, от офшорна компанія створена вами, от покази номінального директора цієї компанії, який каже, що він бачив вас одного разу в житті, коли ви прийшли в туристичне бюро його дружини і попросили створити офшорну компанію. А от свідчення іншого номінального директора, де він каже, що він приходив до вас в офіс і ставив підписи на порожніх аркушах паперу для того, щоб потім заповнювалися ці інвойси і проганяли через цей офшор багатомільйонні платежі. А от платіж за підписом вашого чоловіка про навчання вашої доньки в Британії, а от платіжний документ за підписом вашого чоловіка про рахунок, про переказ цього самого рахунку на рахунки Лазаренка багатомільйонних цифр. Це одна історія, розумієте? В ефірі це розповідаєш, і це виглядає зовсім не так, як на папері. Тому що ти бачиш обличчя співрозмовника, яка має щось на це відповідати. І це лише один епізод. Я ж не кажу про інше, там про лобістів в Америці, про Коломойського або про Януковича. Таких скелет в шафі Юлії Тимошенко, напевно, найбільше. Тільки тому, що вона найбільше в політиці. 20 років вже цього року доповнюється. Ця історія найсвіжіша. Вас запросили, а потім просто попросили піти. Звичайно, сказали, що після студії, яка стосується генпрокурора, я маю піти, тому що буде студія, де буду брати Юлія Тимошенко в темі тарифів. І оскільки керівництво каналу Шустера сказало мені прямо, ми не хочемо сваритися з Юлією Тимошенко, ми не можемо собі дозволити сваритися з Юлією Тимошенко, ти маєш піти. Мені було прямо сказано керівником цієї телекомпанії. Скажіть, будь ласка, що в парламенті планується по створенню ТСК по офшорам? Є така ідея, що буде створено тимчасову слідчу комісію з питань офшорів та політичної корупції. Тобто розширить її мандат, я, до речі, це підтримую. І якщо така комісія буде створена, звичайно, я передам документи, які в мене існують, в цю комісію. Їх може кожен прочитати в моїй книжці, яка називається «Дослідження можуть матимуть правові наслідки». Це буде політична наслідка, звичайно, тому що тимчасова слідча комісія, вона не має прав процесуальних, і вона може робити лише політичні узагальнення, політичні висновки, це буде політичне рішення. Але питання в тому, що дати політичну оцінку, воно теж нагальне, тому що питання політичної оцінки – це питання моралі політиків, які поводять себе на ефірах, розповідаючи про, знаєте, любов до народу і занепокоєння з офшорами, а самі є першими, взагалі, офшорними зірками української політики, тому що саме з них почалася ця офшорна історія в Україні. У вас зараз через півтори години засідання фракції, і там питання таке, мабуть, найбільш перше буде, це обрання голови фракції. Кажуть, що Ігор Гринів ним стане, однак це буде номінальна фігура. Хто справді буде керувати фракцією? На сьогоднішній день буде два кандидати, наскільки я знаю, Ігор Гринів та Анатолій Матвієнко. Обидва з них є поважними політиками з багаторічним досвідом, які працювали ще в 90-х роках в парламенті. Але, звичайно, реальним керівником фракції буде Петро Порошенко через свого, я називаю його смотрящим, зараз поновленого в статусі першого заступника керівника фракції Ігоря Кононенка. Скажіть, будь ласка, чи здатна от та коаліція, яка була створена двома, в принципі, фракціями, голосувати, забезпечити нормальні голосування без групи «Відродження» і «Воля народу»? Я думаю, це очевидно для всіх, хто слідкує за останніми рішеннями, що принципові питання
немає голосів, і група Коломойського відродження, і група Довгого та газових олігархів «Воля народу» дають додаткові голоси для коаліції, щоб голоси були достатні і закон був прийнятий. Але тоді виникає питання, що взамін просять ці депутати, які підтримуються олігархами. Я думаю, що «Воля народу» претендує на компанії «Укргазвидобування», а Коломойський з групою «Відродження» претендують на те, що було відтерміновано погашення боргів «Приватбанком», щоб компанія «Укрнафта» не порушувала питання перед компаніями Коломойського, який винен там майже 20 мільярдів гривень. Ну і таких прикладів безліч. Тому, звичайно, це пряме сплетіння олігархічного, корупційного та політичного процесів. Чи можна очікувати, що на цьому тижні все-таки відбудуться зміни в Центрвиборчкомі? Чи це питання так поговорили, а потім знову будуть затягувати? Я думаю, що буде спроба на цьому тижні це питання провести, хоча немає остаточного розуміння ні кандидатів, ні того, коли це відбудеться. Такі плани, принаймні, я чув, що це зробити цього тижня. Напевно, прізвища цих кандидатів не озвучуються. Там був перелік, скажімо, всіх кандидатів, поданих від всіх фракцій до президента. А кого він з цього, скажімо, загального переліку вибере та внесе до парламенту, цих прізвищ ми ще не чули. Кажуть, що на Банковій пишуть законопроект про вибори на окупованих територіях. Що ви про це чули? Я чув лише, що така ініціатива справді існує, і це наше зобов'язання за Мінським процесом, такий закон прийняти. Водночас форму, в якій це буде зроблено, я не знаю. Знаю, що Руслан Князевич долучений певним чином до цього процесу. А коли буде голосуватися, не знаю. Тому треба запитати людей, які безпосередньо в цей процес інтегровані, підходять до, скажімо так, дедлайну вже час, коли Україна мала виконати Мінські домовленості, і очевидно, що це питання не дарма порушується, бо воно стоїть в тезах переговорів Меркель та Оланда під час зустрічі з президентом Порошенком. Дякую. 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 Сергій?